На Сарненщині водій мікроавтобуса збив двох дітей. 15-річна дівчина загинула. Її товаришу однолітку пощастило. Авто лише зачепило хлопця. Він відбувся незначними ушкодженнями. Ця ДТП трапилася 1 червня вночі. За інформацією прес-служби ДАІ у селищі Тине орієнтовно о 1-й ночі, діти поверталися додому. Водій Opel Vivaro виїздить на праве узбіччя та на швидкості збиває двох пішоходів. 15-річна Ірина від отриманих травм загинула на місці. За якийсь час прибули медики, які лише констатували смерть неповнолітньої. Хлопця після надання першої допомоги відпустили додому. Інтернетом миттю розлетілися версії та думки з приводу цієї аварії. Родичі та знайомі загиблої Іринки вважають, що за кермом авто була п'яна жінка. В офіційному ж повідомленні, де йдеться, що водієм був 32-річний житель Сарненського району. Попередньо він був на підпитку. За фактом летальної ДТП відкрито кримінальне провадження.